Правоохоронці затримали в Одесі дівчину, яка вбила знайомого. До поліції звернувся чоловік, який знайшов тіло загиблого брата в Біляєвському районі. Виявилось, що напередодні потерпілий пиячив, після чого вирішив продовжити гуляння в одному з розважальних закладів. Там він познайомився з дівчиною та запросив її додому. Між ними виникла сварка, внаслідок чого нова знайома кілька разів ударила чоловіка ножем. Оперативниками кримінального розшуку було розкрите умисне вбивство, яке було скоєно на території Біляєвського району. Наразі відкрите кримінальне провадження за статтею 115 частини 1 «Умисне вбивство». Дівчина, яка скоїла цей злочин, затримана, триває слідство. В орендованій квартирі затриманої знайшли закривавлений одяг. 23-річна дівчина розповіла, що знепритомніла після коктейлю в клубі. Її притомніла в незнайомому будинку. Я п'ю, почався, помню, що чорний коктейль, все, що я останнє помню, ну, чорний коктейль, і все. Потім я проснулася в этом домі. Получається, я схотіла нож, я навіть не знаю, куди він взявся в руках, і я його вдарила. Суд обрав дівчині запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.